Покинути дім для власної безпеки. Сьогодні о 8 ранку організовано і без паніки розпочалося перевезення мешканців кількох мікрорайонів центрального міського району та військового містечка 33 у безпечні райони міста. По команді Збройних сил України жителів частини мікрорайонів тимчасово переміщують в північні райони міста – Покровський і Тернівський, жителів Себрацького, Макулана, Веселої дачі, Миколаївського шосе, Кирпичного заводу та військового містечка 33 мають обов'язково переїхати в інші місця, подалі від військових об'єктів. Зранку у пунктах збору людей небагато. На Миколаївському шосе одна з таких точок. Вчора вечором узнала об евакуації через телеграм-чати. Ну і без сумнівів якихось сразу поняла, що потрібно евакуюватися. Це для собственної безпеки потрібно, щоб і рідні не переживали, і щоб я була в безпеці, тому що я одна і тяжело знаходитися тут одною совершенно. У мене всі сусіди поїжджали вже к своїм родственникам. Мешканці здебільшого розуміють необхідність вимог військових. За бажанням від'їжджають власними автівками. Нет нікого родственника, знайомих, ні, самі одні живемо. Я вирішила зробити так, як він нам сказав. Я вихована, дисциплінована людина і повинна дотримуватися правил. Ми збираємося к родним нашим. Ну, чому ми так? Ми послушні граждані, тому ми прийняли рішення бути послушними. На даний час відбувається евакуація населення з мікрорайону Макулан. Формується комунальний транспорт, тролейбуси. Людей будуть направляти у Покровський та Тернівський район для розселення. Хто не знайшов своїх рідних для переселення, передоставляються, будуть надаватись місця для розселення в дитячих садочках та школах. Військова адміністрація Кривого Рогу просить жителів, які переїжджають до навчальних закладів, брати з собою документи, мобільні телефони із зарядними пристроями, ковдри, подушки, спальні мішки та матраси для розміщення. Харчування буде забезпечене. Єдина проблема – зі спальними місцями. Їх у такій кількості немає, бо гуртожитки зараз використовуються в інших цілях. Тож у гуртожитках місця передусім для сімей з малими дітьми та людей з інвалідністю. Наш телеканал в ефірі, на сайті та у Телеграм, Фейсбук інформуватиме глядачів про всю нову інформацію.